Велика Арнаутська, 10. Старовинний будинок, пам'ятник архітектури. Історично склалося так, що тут непередбачені балкони великих розмірів. Але ось один з мешканців вирішив абсолютно інакше. Влітку минулого року він почав ремонт, але дуже скоро проста перебудова перетворилася в справжнє будівництво. Балкон вийшов далеко за норми і повністю перекрив доступ світла в квартиру знизу, в якій живе одеситка Тамара Ярова. За процедурою сусід з верхнього поверху повинен був отримати від неї письмовий дозвіл на такий вид робіт. Ось тільки він чомусь напружуватися не став. Маленькі балкончики, як от, наприклад, у сусідів, от з тої сторони. Все видно людям світло. А коли сейчас на якщо построїть таку большую, естественно, ви ж світ тут і так сонце не попадає. А тут от построїли от такий балконище. Звісно, ні світу і воздуху. Обурена сусідка стала розбиратися в ситуації і виявилося, що у власника балкона взагалі немає ніяких документів на цей вид робіт. Дівчина відразу звернулася в суд, оскільки справа розглядається вже півтора року. Через те, що будинок має статус пам'ятки архітектури, так звана реконструкція порушує і ці норми. На жаль, неможливо дійти діалогу. Ми намагалися мирним шляхом вирішити це питання до суду, але неможливо. Чому? Тому що людина каже, що я зроблю, і він дійсно зробив. І поки ми спілкувалися толерантно в судовому порядку, бачимо те, що вже балкон є побудований без жодного документу. Крім того, документів не було на початок будівництва і по сьогоднішній день їх також немає. Вийти на контакт з сусідом у дівчини не виходить. Чоловік активно ховається від будь-яких розмов. Всі спроби його застати навінчаються успіхом. Навіть коли у вікнах квартири горить світло, двері ніхто не відкриває. Зафіксувати порушення будівництва приїхала спеціальна комісія профільних департаментів. Вони склали акт і найближчим часом підготують припис. Потім вже будуть намагатися вручити його безпосередньо власнику балкона. Ось тільки і тут не можна бути впевненим, що ситуація зміниться.